Які ви свята релігійні відзначали тут, чи взагалі якісь свята от в селі? Всі свята ми відмічали. Хоч церкви не було, ми що зробили там молодіж, мої ровесники. Ми вже коли церкви не було, то ми зібрались, зробили таку будку і там повісили образ Матері Божої. І там ми Великдень, Різдво, от такі великі праздники, то ми священника привезли, то відтам, так, щоб вони привезли, він відправив службу і раз відвезли, щоб його не то. І доти та будка стояла, доки ми почали будувати вже, дали дозвіл будувати церкву.